Добрий день, дорогі друзі. Я вчитель математики. Сьогодні проводжу вас урок з геометрії. Звуть мене Ярмоленко Анатолій Анатолійович. Тема сьогоднішнього уроку – теорема косінусів. Сьогодні ми з вами дізнаємось. Перше, як за двома сторонами і кутом між ними визначити третю сторону. Друге, ознайомимося з наслідками теореми косінусів. І третє, навчимося знаходити кути трикутника за трьома його сторонами. А також на завершення уроку розглянемо приклади використання теореми на практиці. Під час уроку ми використаємо матеріали підручника з геометрії 9 класу авторів Мерзляк, Полонський, Якір. Теорема косінусів. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін мінус подвоєний добуток цих сторін на косінус кута між ними. А квадрат дорівнює b квадрат плюс c квадрат мінус 2bc на косінус альфа. Це для сторони А. Якщо ми знаходимо сторону b, то b квадрат дорівнює a квадрат плюс c квадрат мінус 2ac на косінус бета. Якщо ми знаходимо сторону c, то c квадрат дорівнює a квадрат плюс b квадрат мінус 2ab на косінус гамма. А потім з квадратів ми беремо корінь і знаходимо необхідне нам значення сторони. Розглянемо приклад 2.1 з підручника, який ми назвали раніше. Умова. Знайти невідому сторону трикутника ABC, якщо AB дорівнює 3 см, AC – 2 корня із 2 см, і альфа дорівнює 135 градусів. Розв'язання. Невідома сторона BC, як видно з умови, лежить навпроти кута альфа. Тому за теоремою косинусів BC квадрат дорівнює AB квадрат плюс AC квадрат мінус добуток AB на AC подвоєний на косинус альфа. Підставляємо значення наших величин. Буде 3 в квадраті плюс 2 корінь із 2 в квадраті мінус 2 помножене на 3 і на 2 корні із 2 і на косінус 135 градусів. Нагадаю, що косінус 135 градусів дорівнює мінус косінус 45 градусів. Після простих розрахунків ми знаходимо, що BC квадрат дорівнює 29. Отже, сторона BC дорівнює корінь із 29. Відповідь – BC дорівнює корінь з 29. Наслідки з цієї теореми, яку ми тільки що розглянули з вами. Малюнок той самий, схематичний. Нехай ABC – довжини сторін трикутника. Це довжина його найбільшої сторони, як і видно на цьому малюнку. Якщо C квадрат менше, ніж а квадрат плюс b квадрат, то трикутник є гострокутним. Якщо c квадрат більше, ніж сума а квадрат плюс b квадрат, то трикутник є тупокутним. Ну і останнє, якщо c квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат, то трикутник є прямокутним. Це вам добре відома теорема Піфагора. За теоремою косінусів c квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат мінус подвоєний добуток аб на косінус гамма. Звідси, якщо гамма кут гострий, то його косінус додатній. Якщо гамма кут тупий, то його косінус від'ємний. Якщо гамма прямий, то його косінус відповідно дорівнює нулю. Розглянемо приклад 2.6. з підручника. Умова. Сторони трикутника дорівнюють 7 см, 8 см і 12 см. Чи є даний трикутник гострокутним? Перевіримо це. Яким чином? Нехай найбільша сторона 12 см. Позначимо як через це. Тоді сума квадратів інших сторін дорівнює 7 квадрат плюс 8 квадрат дорівнює 49 плюс 64 і буде 113.
Оскільки нас 113, явно видно, що менше 44, то відповідно трикутник є гострокутним. Ми довели те, що нас питали, що трикутник є гострокутним. Далі. Знаходження кута трикутника за його сторонами. Це ще один наслідок із теореми косінусів. Нехай АВС довжини сторін трикутника. За теоремою косінусів С квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат мінус подвоєний добуток А на Б і на косінус гамма. Серед усіх чотирьох величин невідомим є тільки кут гамма. Чи можливо його знайти? Найпростіше алгебраїчне перетворення ми знайдемо, що косінус гамма дорівнює А квадрат плюс Б квадрат мінус С квадрат і поділити на подвоєний добуток А і Б. Аналогічно знаходяться кути Альфа і Бета. Розглянемо приклад 2 і 3 з підручника. Сторони трикутника дорівнюють 12 см, 20 см і 28 см. Знайдіть найбільший кут трикутника. Позначимо, нехай А 12 см, Б 20 см і С 28 см відповідно. Найбільший кут трикутника лежить напроти найбільшої сторони. Тобто це у нас кут гамма. Тоді косінус гамма дорівнює 12 квадратів плюс 20 квадратів мінус 28 квадратів. І все це поділити на подвоєний добуток 12 на 20. Після простих перетворень ми отримаємо відповідь мінус 0,5. Отже, гамма дорівнює відповідно 120 градусів, тому що у нас косінус від'ємний і кут у нас буде тупий. Відповідь за прикладом – найбільший кут трикутника 120 градусів. Ще один приклад розв'язання задачі за теоремою косінусів. Це приклад 2.22 з підручника, якого я вже називав раніше. Умова. Дві сторони трикутника дорівнюють 16 см і 14 см, а кут протилежний менший із відомих сторін дорівнює 60 градусів. Знайти невідому сторону трикутника. І так, розв'язування. Нехай А дорівнює 16 см і Б дорівнює 14 см. Кут трикутника, який лежить навпроти найменшої з відомих сторін, це кут бета. Тоді по теоремі косінусів Б квадраті дорівнює А квадрат плюс С квадрат мінус подвоєний добуток АС на косінус бета. Отже, 14 квадраті дорівнює 16 квадраті плюс С квадрат і мінус подвоєний добуток 16 на С і помножити на косінус 60 градусів. Маємо рівняння. 196 дорівнює 256 плюс С квадрат мінус 32 помножити на С і помножити на 1/2. Класичне квадратне рівняння. С квадрат мінус 16С плюс 60 дорівнює 0. По теоремі В'єтта дуже легко знаходимо, що це дорівнює 6 см або 10 см. Два варіанти розв'язку задачі. Відповідь. Невідома сторона трикутника дорівнює або 6, або 10 см. І на останнє. Рекомендації для самостійної вашої роботи по цій темі. Перша рекомендація. Уважно розібрати приклади розв'язання задач 1-4 параграфа 1 пункту 2 підручника. Друга рекомендація. Письмово виконати вправи з підручника за номером 2.4, 2.7, 2.23. Це аналогічні приклади тим прикладам, які ми розглянули на уроці. І остання, третя рекомендація. За бажанням виконати кілька вправ із зеленими
номерами пункт параграфа 1, пункта 2 підручника. Дякую за увагу. Був радий з вами зустріч. До побачення.